По-перше, дуже дякую за те, що мене запросили. Хотів би бути з вами особисто, але вдячний за ваше бажання, що я взяв участь в цій розмові. Дозвольте мені відповісти, сказавши, вибори британських колег, французькі колеги мають вибори інші. Це відбувається в демократіях. Наші до листопада не відбудуться. Зараз опитування вказує на примерно рівні шанси 50 на 50. Європейські друзі думають, що вони знають результат наших виборів. Ні, ніхто не знає. Ні вони, ні ми не знаємо. Наступного тижня будуть дебати, в яких будуть брати участь обидва кандидати, і вони будуть виступати перед американським народом. І подивимось, що буде. Це перше. Друге. The policy on Ukraine, політика щодо України президента Байдена дуже чітка. Дуже чітка. Я про це говорив, ви говорили про це. Він постійно це каже. Польський колега говорив про це, про підтримку. Він чітко позначив свою політику, але що менше зрозуміло, це політика Трампа. У нас є різні розповіді, різні ідеї, різні прогнози щодо того, якою може бути його політика. Це щодо вашого запитання, Данило. Ви не впевнені в тому, що він сказав. Ніхто не впевнений в тому, що він сказав. Можливо, він часто сам не знає, що він говорить про свою політику. І третє, що я хочу сказати, це те, що Конгрес і більш важливо, американський народ постійно говорить, відповідаючи на запитання в Конгресі, переважною двопартійною підтримкою в обох палатах, що це чітко вказує на те, що американський народ, американський Конгрес підтримують Україну і продовжують підтримувати. 61 мільярд доларів є відображенням цієї потужної підтримки з боку американського народу. До того ступені, до якого ступені ці вибори відзеркалюватимуть погляд американського народу, я скажу так, хто б не переміг в листопаді в Сполучених Штатах, американський народ буде продовжувати підтримувати Україну. Я абсолютно впевнений, що погляд американського народу щодо підтримки України будуть знайти свої відображення в цьому. Дуже дякую. У мене є ще додаткове запитання до вас. Разом із цими міжнародними подіями важливими, про які ми говорили, я також не можу не згадати ще один маніфест так званого президента Путіна, який кинув виклик усьому глобальному співтовариству своїм так званим ультиматумом щодо мирні домовленості, які він готовий запропонувати. Якою є реакція Сполучених Штатів? Поясніть, якою була його мета, і чи йому вдалося вплинути якимось чином на те, що відбувається. Ви знаєте так само, як інші, що ніхто не знає, що каже Путін. Це дуже нерозумна заява, тому що єдине, що принесло результат, це мирний саміт миру, де люди просто казали, а де там росіяни, де там росіяни. Але цією заявою, цією нерозумною заявою, якою Путін вимагає, щоб Україна віддала ці території для того, щоб розпочати переговори, я би сказав, що я би не звертав багато уваги на те, що він каже, а звертав би увагу на те, що він робить.
Це буде просто марна трата часу вашого і нашого, якщо ми будемо звертати увагу на те, що він каже. Треба дивитися на те, що він робить. Підтримують Україну, зробити все, щоб Україна перемогла на полі бою. Це дуже важливо, і саме на цьому ми мусимо зосередитись саме зараз. Дуже дякую. Дякую за те, що ви до нас приєдналися, і за те, що ви наш великий друг.